Україна домовилася про безвізи ще з іще однією державою. Цього разу це маленькою острівною Антигуа і Барбудою, це в Карибському басейні. Відповідні документи підписали посли у Вашингтоні. Угода передбачає перебування в країнах терміном до 90 днів упродовж півроку. Для Києва співпраця з Антигуа і Барбуда дуже важлива, наголосив посол України в США Валерій Чалий. Ця держава підтримувала Україну в ООН, коли йшлося про незаконну анексію Криму і порушення прав людини на півострові. Ну а крім того, в цій країні зберігають частину активів колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка, який шляхом політичного діалогу цілком можливо повернути, підкреслив дипломат.